Я дав хлопчикові поїсти сухарів і випити ковток вина з хазяйського запасу, про який я вже говорив. Потім ми підтяглися ближче до землі і, зіскочивши у воду, попрямували до берега в брід, не взявши з собою нічого крім зброї та двох глеків для води. Я не хотів віддалятися від берега, щоб не випустити з очей баркас, Побоюючи, щоб вниз по річці до нас не спустилися дикуни у своїх пірогах, але ксурі, помітивши низинку, на відстані приблизно однієї милі від берега, побрів туди з глеком. Раптом я побачив, що він біжить назад до мене. Подумавши, чи не погналися за ним дикуни або чи не злякався він хижого звіра, я кинувся до нього на допомогу, але, побігши ближче, Побачив, що через плече у нього висить щось велике. Виявилося, що він убив якусь тваринку на зразок нашого зайця, але іншого кольору, і з довшими лапами. Ми обидва раділи цьому успіху, і м'ясо убитої тварини виявилося дуже смачним. Але головна радість, з якою біг до мене Ксурі, була та, що він знайшов хорошу прісну воду і не бачив диких людей. Потім виявилося, що нам не треба було так клопотатися, щоб дістатися прісної води. В тій самій річці, де ми стояли тільки трохи вище, вода була абсолютно прісною, оскільки приплив заходив у річку не особливо далеко. Отже, наповнивши наші глеки, ми влаштували бенкет з убитого зайця і приготувалися продовжувати путь, не побачивши в цій місцевості ніяких слідів людини. Оскільки я вже побував одного разу в цих місцях, то мені було добре відомо, що Канарські острови й острови Зеленого Мису знаходяться недалеко від материка. Але тепер у мене не було з собою приладів для спостережень, і я не міг визначити, на якій широті ми знаходимося, з іншого боку. Я не знав точно або принаймні не пам'ятав, на якій широті лежать ці острови. Таким чином мені невідомо було, де їх шукати і коли саме потрібно повернути у відкрите море, щоб попрямувати до них. Знав би я, це мені було б неважко добратися до якого небудь із них. Але я сподівався, що якщо я буду триматися в берега, Поки надійду до тієї частини країни, де англійці ведуть берегову торгівлю, то я, напевно, зустріну яке-небудь англійське купецьке судно, що здійснює свій звичайний рейс, яке нас підбере. За всіма моїми розрахунками, ми знаходилися тепер проти тієї берегової смуги, що тягнеться між володіннями марокканського султана і землями негрів. Це пустельна, безлюдна область, населена лише дикими звірами. Негри, боячись маврів, покинули її і пішли далі на південь, а маври вважали невигідним селитися тут через народючі ґрунти. Точніше ж, що тих інших розполохали тигри, леви, леопарди та інші хижаки, які водяться тут на зліченій кількості. Таким чином для маврів. Ця область була тільки місцем полювання, на яке вони збираються цілими арміями по дві, по три тисячі чоловік, тому не дивно, що протягом мало чи не ста миль ми бачили вдень лише пустельну безлюдну місцевість, а вночі не чули нічого, крім завивання і ревища диких звірів. Двічі в денні години мені здалося, що я бачу в долині пік Тенеріфе, Найвищу вершину горити не що на Канарських островах, я навіть пробував повертати в море з надією добратися туди, але обидва рази супротивний вітер і сильне хвилювання, небезпечне для мого вутлого суденця, примушували мене повернутися назад. Тож я врешті вирішив не відступати більше від мого первинного плану і триматися вздовж берегів. Після того, як ми вийшли з гирла річки, я ще декілька разів змушений був приставати до берега для поповнення запасів прісної води. Одного разу, раннім ранком, ми стали на якір під захистом досить високого миска і чекали повного припливу, який уже починався, щоб дійти ближче до берега. Раптом Ксурю, у якого очі були Видно, більш зоркий за мої, тихенько гукнув мене і на моє питання сказав, що нам краще відійти далі від берега. Ви погляньте, який страшний звір лежить ген там, на пагорбі. І міцно спить. Я поглянув, куди він показував, і дійсно побачив страховище. Це був величезний лев, що лежав на схилі берега в тіні навислого горба. Послухай, Ксурі, сказав я, Іди на берег і вбий цього звіра. Хлопчик перелякано поглянув на мене і промовив мені убити його? так він же мене в одну мить заковтає. Проковтне, цілком хотів він сказати. Я нічого йому не заперечив, наказав тільки наворушитися, взявши найбільшу рушницю, що майже дорівнювала мушкету за калібром, я зарядив її двома шматками свинцю, і добрячою кількостю Пороху, в другу я вкотив дві великі кулі, а втретю у нас було три рушниці п'ять менших куль. Узявши першу рушницю і гарненько прицілившись, Звірові в голову, я вистрілив. Але він лежав у такій позі. Прикривши морду лапою, що заряд влучив йому в лапу і перебив кістку вище коліна. Звір з гарчанням схопився, але, відчувши біль в перебитій лапі, зараз же звалився, потім знову підбився на трьох лапах і так жахливо зоревів, що я такого в житті своєму не чув. Я був трохи здивований тим, що не влучив йому в голову. Однак, не гаючи жодної хвилини, взяв другу рушницю і вистрілив звіру вздогін, оскільки він зашкутильгав було геть від берега, цього разу заряд влучив просто в ціль. Я із задоволенням побачив, як лев упав і, видаючи якісь слабкі звуки, став корчитися в боротьбі зі смертю. Тут Ксурі набрався хоробрості і став проситися на берег. Гаразд, іди, сказав я. Хлопчик зістрибнув у воду і поплив до берега, працюючи однією рукою і тримаючи в іншу рушницю. Підійшовши впритул до розпростертого звіра, він приставив дуло рушниці до його вуха і ще раз вистрілив, доконавши його таким чином. Дичина була знатна, але неїстівна, І я дуже шкодував, що ми витратили марно три заряди. Але ксурі заявив, що він дечим поживиться від убитого лева, і коли ми повернулися на баркас, попросив у мене сокиру. Навіщо тобі сокира? спитав я. Відрубати йому голову, відповів він. Однак голову відрубати він не міг, а відрубав тільки лапу. Яку і притягнув із собою. Вона була жахливих розмірів. Тут мені спало на думку, що, можливо, нам придасться шкура лева і вирішив спробувати зняти її. Ми відправилися з Ксурії на роботу, але я не знав, як за неї взятися. Ексурій виявився набагато вправнішим за мене. Ця робота зайняла у нас цілий день. Нарешті шкура була знята. Ми розтягли її на даху нашої каютки, днів через два сонце просушило її, і згодом вона служила мені за постіль. Після цієї зупинки ми ще днів 10-12 продовжували тримати курс на південь, намагаючись якомога економніше витрачати наш запас провізії, що починав швидко вичерпуватися. І сходячи на берег тільки за прісною водою. Я хотів дійти до гирла Гамбі або Сенегала, або взагалі до якої небудь стоянки недалеко від зеленого мису, оскільки сподівався зустріти тут яке-небудь європейське судно. Я знав, що якщо я його не зустріну, мені залишиться тільки або вирушити на пошуки островів, або загинути тут серед негрів. Мені було відомо, що всі європейські судна, куди б вони не прямували, чи до берегів Гвінеї, в Бразилію, або Ост-Індію, проходять повз зелений мис, або острови з тією ж назвою. Словом, я поставив свою долю на цю карту, розуміючи, що або я зустріну європейське судно, або загину. Отже ще днів десять я продовжував здійснювати свій намір. Тут я став помічати, що Побережжя олюднене. У двох трьох місцях ми бачили на березі людей, які у свою чергу дивилися на нас. Ми могли також розрізнити, що вони були чорні, як смола, і голі. Один раз я хотів було зійти до них на берег, але Ксурі, мій мудрий порадник, сказав не ходи, не ходи. Проте я став триматися ближче до берега, щоб можна було розпочати з ними розмову. Вони, мабуть, зрозуміли мій намір і довго бігли вздовж берега за нашим баркасом. Я помітив, що вони були неозброєні, крім одного, що тримав у руці довгу тонку палицю. Ксурі сказав мені, що це спис і що дикуни метають списи дуже далеко і надзвичайно влучно. Тому я тримався на деякій відстані від них і розмовляв з ними знаками в міру мого вміння, прагнучи головним чином дати їм зрозуміти, що нам потрібна їжа. Вони, у свою чергу, стали робити мені знаки, щоб я зупинив свій човен і що вони принесуть нам їстівного. Як тільки я спустив вітрило і ліг у дрейф, два чорношкірих. Побігли кудись у глиб країни і через півгодини або й менше принесли два шматки в'яленого м'яса і трохи зерна якогось місцевого злаку. Ми не знали, що це було за м'ясо і що за зерно, однак виявили повну готовність прийняти і те й інше. Але тут виникло нове питання як отримати все це? Ми не відважувалися зійти на берег, боячись дикунів, а вони, у свою чергу, боялись нас не менше. Нарешті вони придумали вихід, Із цього становища однаково безпечний для обох сторін. Склавши на березі зерно і м'ясо, вони відійшли далі і стояли нерухомо, поки ми не переправили все це на баркас, а потім повернулися на колишнє місце. Ми дякували їм знаками. Бо нам було більше нічим віддячити, але в цей самий момент нам трапилася нагода зробити їм велику послугу. Не встигли ми відійти від берега, як раптом з за гір вибігли два величезних звірі і кинулися прямо до моря. Один із них, як нам здавалося, гнався за іншим, чи був це самець, що переслідував самицю, чи гралися вони між собою? Або гиркалися, ми не могли розібрати, як не могли б сказати й того, чи було це звичайне явище в тих місцях, чи винятковий випадок. Я думаю про те, що останнє було ревніше, оскільки, по перше, хижі звірі рідко з'являються вдень, а по друге, ми помітили, що люди, які були на березі, особливо жінки, страшенно перелякалися». Тільки людина, що тримала спис чи дротик, залишилася на місці, інші кинулися бігти. Але звірі летіли прямо до моря і не робили спроби напасти на негрів. Тварини кинулись у воду і стали плавати, немов купання було єдиною метою їх появи. Раптом один із них підплив досить близько до Баркаса. Я цього не чекав, проте... Зарядивши скоріше рушницю та наказавши ксурі зарядити дві інші, я приготувався зустріти ворога. Як тільки він наблизився до нас на відстань рушничного пострілу, я спустив курок, і куля влучила йому просто в голову. В ту ж мить він занурився у воду, потім випірнув і поплив назад до берега, то зникаючи під водою. То знов з'являючись на поверхні, він, мабуть, боровся зі смертю, захлинаючись водою і стікаючи кров'ю з смертельної рани і, не допливши трохи до берега, здох. Неможливо передати, до чого були вражені бідолашні дикуни, коли почули тріск і побачили вогонь рушничного пострілу. Деякі з них трохи не померли зі страху і попадали на землю. Наче мертві. Але, бачачи, що звір пішов на дно і що я роблю їм знаки підійти ближче, вони підбадьорилися й увійшли у воду, щоб витягнути вбитого звіра. Я знайшов його за кривавими плямами на воді і, закинувши на нього мотузку, перекинув її кінець неграм, а ті притягли його до берега. Тварина виявилася леопардом рідкісної породи, з плямистою шкурою надзвичайної краси. Негри, стоячи над ним, здіймали вгору руки на знак подиву. Вони не могли зрозуміти, чим я його вбив. Інший звір, переляканий вогнем і тріском мого пострілу, вискочив на берег і втік назад у гори. За дальністю відстані я не міг розібрати, що це був за звір. Тим часом я помітив, що неграм дуже хочеться поїсти м'яса вбитого леопарда, і вирішив влаштувати так, начебто вони отримали його в подарунок від мене. Я показав їм знаками, що вони можуть узяти його собі. Вони дуже дякували мені і, не гаючи часу, взялися до роботи. Хоч ножів у них не було, однак орудуючи загостреними шматочками дерева, вони зняли шкуру з мертвого звіра так швидко і вправно, як ми не зробили б це і ножем. Вони запропонували мені м'ясо, але від м'яса я відмовився, зробивши їм знак, що віддаю його їм, а попросив тільки шкуру, яку вони мені віддали дуже охоче. Крім того, вони принесли для мене новий запас провізії, набагато більший від попереднього, і я його взяв, хоч і не знав, які це були запаси. Потім я знаками попросив у них води. Простягши один з наших глеків, я перекинув його догори дном, аби показати, що він порожній і що його треба наповнити. Вони зараз же прокричали щось своїм, трохи перегодом. З'явилися дві жінки, вони були зовсім голі, як і чоловіки, з великою посудиною води, з випаленою, мабуть, на сонці глини, і залишили її на березі, як і провізію. Я відправив ксурі з усіма нашими глеками, і він наповнив водою всі три. Запавшись таким чином водою, корінням і зерном, я розлучився з гостинними неграми і протягом ще одинадцяти днів продовжував шлях в колишньому напрямку, не наближаючись до берега. Нарешті миль за п'ятнадцять попереду я побачив вузьку смугу землі, що далеко виступала в море. Погода була тиха, і я повернув у відкрите море, щоб обігнути цю косу. У той момент, коли ми порівнялися з її краєм, я ясно розрізнив миль за шість від берега з боку океану іншу смугу землі і дійшов висновку цілком ґрунтовного, що вузька коса зелений мис, а смуга землі острови з тією ж назвою. Але вони були дуже далеко, і, не відважуючись попрямувати до них, я не знав, що мені робити. Я розумів, що якщо мене застигне свіжий вітер, то я, мабуть, не допливу ні до острова, ні до мису, сушачи голову над вирішенням цього питання, я присів на хвилину в каюті, надавши можливість ксурі правити кермом, як раптом почув його крик Хазяїне, хазяїне, вітрило, корабель. Наївний юнак перелякався до смерті, уявив, що це має бути неодмінно один із кораблів його хазяїна, посланий за нами в погоню. Але я знав, як далеко відійшли ми від Маврів, і був упевнений, що нам не може загрожувати небезпека з цього боку. Я вискочив із каюти і зараз же не тільки побачив корабель, але навіть розрізнив, що це був. Португальський корабель, що прямував, по моєму, до берегів Гвінеї з неграми. Але, придивившись уважніше, я пересвідчився, що судно йде в іншому напрямку і не думає повертати до землі. Тоді я підняв усі вітрила і повернув у відкрите море, вирішивши зробити все можливе, щоб дістатися до нього. Проте я скоро пересвідчився, що навіть ідучи повним ходом, ми не встигнемо підійти до нього близько і що воно пройде мимо, перш ніж можна буде дати йому сигнал, але в той момент, коли я почав уже зневірятися, нас, мабуть, таки побачили з корабля підзорну трубу і подумали, що це човен з якого небудь загиблого європейського судна. Корабель збавив вітрила, щоб дати нам можливість підійти. Це мене підбадьорило. У нас на Баркасі був кормовий прапор з корабля нашого колишнього хазяїна, і я став махати цим прапором на знак того, що нас спіткало лихо, і крім того, вистрілив з рушниці. Вони побачили прапор і дим від пострілу. Самого пострілу вони не чули. Корабель ліг у дрейф, чекаючи нашого наближення, і через три години. Ми пристали до нього. Мене спитали, хто я португальською, іспанською, і французькою, але жодної з цих мов я не знав. Нарешті один матрос, шотландець, заговорив зі мною англійською, і я пояснив йому, що я англієць і втік від Маврів із Салиха, де мене тримали в неволі. Тоді мене і мого супутника запросили на корабель. І прийняли вельми люб'язно з усім нашим добром. Легко собі уявити, якою невимовною радістю наповнило мене усвідомлення свободи після того тяжкого і майже безнадійного становища, в якому я знаходився. Я негайно запропонував усе моє майно капітанові як винагороду, за мій порятунок, але він великодушно відмовився. Сказавши, що нічого з мене не візьме і що всі мої речі будуть повернені мені в цілості, як тільки ми прийдемо в Бразилію. Я врятував вам життя, додав він, тому що й сам радів би, якби був у вашому становищі, а це завжди може трапитися. Крім того, ми ж е, завеземо вас у Бразилію, а від вашої батьківщини це дуже далеко. І ви помрете там із голоду? Якщо я заберу у вас ваше майно. Для чого ж мені тоді було вас рятувати? Ні ні, сеньор інглезе, тобто англійць, я довезу вас задарма до Бразилії, а ваші речі дадуть вам можливість пожити там і оплатити ваш проїзд на батьківщину. Капітан виявився великодушним не тільки на словах, але й виконав свою обіцянку точно. Він розпорядився, щоб ніхто з матросів не смів доторкатися до мого майна, потім склав детальний опис усього майна і взяв усе це під свій нагляд, а опис передав мені, що потім, після прибуття в Бразилію, я міг отримати за ним кожну річ аж до трьох глиняних глеків. Щодо мого Баркаса, то капітан. Побачивши, що він дуже добрий, сказав, що хоче купить його у мене для свого корабля, і спитав, скільки я хочу отримати за нього. На це я відповів, що він вчинив зі мною так великодушно, з усякого погляду, що я ні в якому разі не стану призначати ціну за свій човен, а просто віддам йому. Тоді він сказав, Ще віддасть мені письмове зобов'язання сплатити за нього 80 піастрів у Бразилії. Але якщо після приїзду туди хто небудь запропонує мені більше, то й він дасть мені більше. Крім того, він запропонував мені 60 золотих за ксурі. Мені дуже не хотілося брати ці гроші і не тому, що я боявся віддати хлопчика капітанові. А тому, що мені було жаль продавати свободу бідолахи, який так віддано допомагав мені самому здобути її. Я виклав капітанові всі ці міркування, і він визнав їх справедливість, але радив не відмовлятися від операції, сказавши, що він видасть хлопчикові зобов'язання відпустити його на волю через десять років, якщо він навернеться в християнство. Це вже інша річ. А оскільки ще до того ж сам Ксурі висловив бажання перейти до капітана, то я й поступився ним. Наш переїзд до Бразилії здійснився цілком благополучно, і після 22-денного плавання ми війшли в бухту тодос лос Сантос або всіх святих. Отже, я ще раз позбувся Найтяжчого становища, в яке тільки може потрапити людина, і тепер мені залишалося вирішити, що робити з собою. Я ніколи не забуду великодушного ставлення до мене капітана португальського корабля. Він нічого не взяв з мене за проїзд, найакуратнішим чином повернув всі мої речі і дав мені сорок дукатів за левову шкуру і двадцять за шкуру леопарда. І взагалі купив усе, що мені хотілося продати, в тому числі ящик з винами, дві рушниці та залишок воску, частина якого пішла у нас на свічки. Одне слово, я виручив 220 золотих і з цим капіталом зійшов на берег Бразилії. Незабаром капітан провів мене в дім одного свого знайомого, такої ж доброї, і чесної людини, як він сам. Це був власник інженіо, тобто цукрової плантації, цукрового заводу. Я прожив у нього досить тривалий час і, завдяки цьому ознайомився з культурою цукрової тростини і з цукровим виробництвом. Побачивши, як добре живеться плантаторам, як швидко вони збагачуються, я вирішив клопотати про дозвіл поселитися тут остаточно. І самому зайнятися цією справою. У той же час я намагався вигадати який-небудь спосіб витребувати з Лондона ті гроші, що зберігалися там у мене. Коли мені вдалося отримати бразильське підданство, я на всю готівку придбав ділянку необробленої землі і став складати план моєї майбутньої плантації та садиби. Співвідносячи з розмірами тієї грошової суми, яку я розраховував отримати з Лондона. Був у мене сусід португалець з Лісабона, за походженням англійць, на прізвище Уелс. Він був приблизно в таких же умовах, як і я. Я називав його сусідом, тому що його плантація прилягала до моєї. Ми були з ним у дуже приятельських стосунках. У мене, як і в нього, Оборотний капітал був не дуже великий, і перші два роки ми обидва ледве-ледве могли прогодуватися на прибутки з наших плантацій. Але в міру того, як земля оброблялася, ми багатіли, тож на третій рік частина землі була у нас засаджена тютюном. І ми обробили по великій ділянці під цукрову тростину на майбутній рік. Але ми обидва Потребували робочих рук, і тут мені стало ясно, як неощадливо я вчинив, розлучившись із хлопчиком Ксурі. Але жаль розсудливістю я ніколи не відрізнявся, і не дивно, що я так погано розрахував і цього разу. Тепер мені нічого не залишалося, як продовжувати в тому ж дусі. Я нав'язав собі на шию справу. Що не мали нічого спільного з моїми природними нахилами, прямо протилежну тому життю, про яке я мріяв, заради якого я покинув батьківський дім і знехтував батьківськими порадами. Більше за те я сам прийшов до тієї золотої середини, до того вищого ступеня скромного існування, який радив мені обрати мій батько. І якого я міг би досягнути з таким же успіхом, залишаючись на батьківщині, не втомлюючи себе поневіряннями по білому світу. Як часто тепер казав я собі, що міг би робити те ж саме і в Англії, живучи між друзями, не збираючись за п'ять тисяч миль від батьківщини, до і від кунів, у дику країну, куди до мене ніколи не дійде навіть вісточка, з тих частин земної кулі, де мене трохи знають. Ось яким гірким роздумом про свою долю віддавався я в Бразилії. Крім мого сусіда плантатора, з яким я зрідка бачився, мені ні з ким було перекинутися словом. Усі роботи мені доводилося виконувати власноруч, і я, бувало, постійно повторював. Що живу, наче на безлюдному острові, і скаржився, що навколо немає жодної душі людської. Як справедливо покарала мене доля, коли згодом і справді закинула мене на безлюдний острів, і як корисно було б кожному з нас, порівнюючи своє справжнє становище з іншим ще гіршим, пам'ятати, що проведіння будь-якої хвилини може здійснити обмін. І показати нам на досвіді, які ми були щасливі раніше. Так, повторюю, доля покарала мене по заслугах, коли прирекла на те дійсно самотнє життя на безутішному острові, з яким я так несправедливо порівнював своє тогочасне життя, яке, коли б вистачало терпіння продовжувати розпочату справу, напевно, привело б мене. До багатства і щастя. Мої плани щодо цукрової плантації набули вже деякої визначеності. До того часу, коли мій добродійний капітан, який підібрав мене в морі, повинен був відпливти назад на Батьківщину. Його судно простоїло в Бразилії близько трьох місяців, поки він забирав новий вантаж на зворотний шлях. І ось, коли я розповів йому, що в мене залишився в Лондоні невеликий капітал, він дав мені таку дружню і щиросердну пораду, сеньора Інглезе, сказав він, він завжди мене так величав. Дайте мені формальну довіреність і напишіть в Лондон тій особі, у якої зберігаються ваші гроші, напишіть, що для вас там закупили товарів таких, які мають збуту у тутешніх краях, і переслали б їх в Лондон за адресою, яку я вам укажу, а я, якщо Бог дасть, повернусь і доставлю вам їх в цілості. Але оскільки справи людські схильні до всіляких зрадливостей долі та бідування, то на вашому місці я взяв би на перший раз тільки сто фунтів стерлінгів, тобто половину вашого капіталу. Ризикніть спочатку тільки ним. Якщо ці гроші повернуться до вас з прибутком, ви можете таким же чином пустити в оборот і інший капітал, а якщо пропадуть, то у вас, принаймні, залишиться хоча б щонебудь в запасі. Порада була настільки добра і настільки дружна, що кращого, здавалося, мені не можна й вигадати. І мені залишалося тільки послухатись її, тому я, не вагаючись, видав капітанові довірність, як він того хотів, і підготував листа до вдови англійського капітана, який колись віддав на збереження свої гроші. Я детально описав їй всі мої пригоди, розповів, як я потрапив у неволю, як утік, як зустрів у морі португальський корабель. І як людяно обійшовся зі мною капітан. На довершенні я описав їй нинішнє моє становище і дав необхідні вказівки щодо закупівлі для мене товарів. Мій друг капітан негайно після свого прибуття в Лісабон, через англійських купців, переслав до Лондона одному тамтешньому купцеві замовлення на товари, приєднавши до нього. Найдокладніший опис моїх пригод. Лондонський купець негайно передав обидва листи в дові англійського капітана, і вона не тільки видала йому необхідну суму, але ще послала від себе португальському капітанові досить кругленьку суму у вигляді подарунка за його гуманне та співчутливе ставлення до мене. Закупивши на всі мої сто фунтів англійських товарів. За вказівками мого приятеля капітана, лондонський купець переслав їх йому в Лісабон, а той благополучно доставив мені в Бразилію. У числі інших речей він уже за власним почином, бо я був настільки новачком у цій справі, що мені це навіть не спало на думку, привіз мені був мій вантаж, я був у нестямі з радощів і вважав своє майбутнє відтепер забезпеченим. Мій добрий хранитель, капітан, крім усього іншого, привіз мені робітника, якого прийняв із зобов'язанням прослужити мені шість років. Для цього він витратив власні п'ять фунтів стерлингів, отримані в подарунок від моєї прительки вдови англійського капітана. Він рішуче відмовився від будь-якого відшкодування. І я умовив його тільки прийняти невеликий пакунок тютюну, як пліт мого власного господарювання. Але це було не все, оскільки весь вантаж моїх товарів складався з англійських мануфактурних виробів полотен, байки, сукон, взагалі таких речей, які особливо цінилися і були потрібні в цій країні, то я мав можливість розпродати його з великим прибутком. Словом, коли все було розпродане, мій капітан почетверився. Завдяки цьому я далеко випередив мого бідного сусіда по розробці плантації, бо першою мою справою після розпродажу товарів було купити невільника негра і прийняти ще одного робітника європейця. Окрім того, якого привіз мені капітан з Лісабона. Але неправильне використання матеріальних благ часто є прямішим шляхом до найбільших знигод. Так було і зі мною. Наступного року я продовжував обробляти свою плантацію з великим успіхом і зібрав 50 паків тютюну. Понад ту кількість якою я поступився сусідам в обмін на предмети першої необхідності. Всі ці п'ятдесят паків, вагою в сотні з лишком фунтів кожний, лежали у мене просушені, зовсім готові до приходу суден із Лісабона. Отже, діло моє розширювалося, але в міру того, як я збагачувався, голова моя наповнювалася планами і проектами. Абсолютно здійсненними при тих коштах, які я мав. Одне слово, це були того роду проекти, які нерідко розоряють найкращих ділків. Залишився б я на тому полі діяльності, яке сам же й обрав, то, очевидно, дочекався б тих радощів життя, про які так переконливо говорив мені батько, як про незмінних супутників тихого. Усамітненого існування і середнього суспільного стану. Але мені судилася інша доля, мені, як і раніше, призначено було самому бути винуватцем усіх моїх нещастя, іначе для того, щоб посилити мою провину і додати гіркоти в роздуми над моєю долею, роздуми, на які в моєму сумному майбутньому мені було відпущено дуже багато вільного часу. Усі мої невдачі були викликані виключно моєю пристрастю до поневірянь, який я віддавався з нерозсудливою завзятістю, тоді як переді мною відкривалася світло перспектива корисного і щасливого життя, варто мені було тільки продовжувати почати, скористатися тими життєвими благами, які так щиро розсипало мені проведіння, і виконувати свій обов'язок. Як уже було зі мною одного разу, коли я втік із батьківського дому, так і тепер я не міг задовольнитися теперішнім становищем. Я відмовився від надії досягнути достатку, може, й багатства, працюючи на своїй плантації, все тому, що мене охоплювало бажання збагатитися швидше, ніж дозволяли обставини. Таким чином, я кинув себе в найглибший вир бідування. В які, либонь не потрапляла ще жодна людина, із якого навряд чи можна вийти живим і здоровим. Переходжу тепер до подробиць цієї частини моїх приключок. Проживши в Бразилії майже чотири роки і значно збільшивши свій достаток, я, певна річ, не тільки вивчив місцеву мову, але й зав'язав всілякі знайомства з моїми сусідами плантаторами. А також із купцями з Сан-Сальвадора, найближчого до нас портового міста. Зустрічаючись із ними, я часто розповідав їм про дві мої поїздки до берегів Гвінеї, про те, як ведеться торгівля з тамтешніми неграми, і як легко там за дрібничку, за яке-небудь намисто. Ножі, ножиці, сокири, скельця тому подібна придбати не тільки золотий пісок і слонову кістку, але навіть велику кількість негрів-невільників для роботи в Бразилії. Мої розповіді вони слухали дуже уважно, особливо коли йшлося про купівлю негрів. У той час слід зазначити торгівля невільниками була дуже обмежена, і для неї було потрібно так зване асієнто, тобто дозвіл від іспанського або португальського короля, тому негри невільники були рідкісні й надзвичайно дорогі. Одного разу нас зібралася велика компанія. Я й декілька чоловік, моїх знайомих плантаторів та купців, і ми жваво розмовляли на цю тему. Наступного ранку троє з моїх співрозмовників з'явилися до мене. І заявили, що, добряче, поміскувавши над тим, що я їм розповів напередодні, вони прийшли до мене з секретною пропозицією. Потім, узявши з мене слово, що все, що я від них почую, залишиться між нами, вони сказали мені, що у всіх у них є, як і в мене, плантації, і що нічого вони так не потребують, як робочих рук. Тому вони хочуть. Спорядити корабель у Гвінею за неграми. Але оскільки торгівля невільниками пов'язана з ускладненнями і їм не можна буде відкрито продавати негрів після повернення в Бразилію, то вони думають обмежитися одним рейсом, привести негрів таємно, а потім поділити їх між собою для своїх плантацій. Питання було в тому, чи погоджуся я. Поступити до них на судно, як судовий приказчик, тобто взяти на себе закупівлю негрів у гвінеї. Вони запропонували мені однаково з іншими кількість негрів, причому мені не треба було вкладати в цей захід ні копійки. Не можна заперечувати принадність цієї пропозиції, якби вона була зроблена людині. Яка не має власної плантації, за якою потрібен був нагляд, в яку вкладений значний капітал яка згодом обіцяла давати великий прибуток. Але для мене власника такої плантації, якому треба було тільки ще років три-чотири продовжувати розпочати, витребувавши з Англії залишкову частину своїх грошей, разом із цим. Маленьким доданим капіталом мій статок сягнув би трьох-чотирьох тисяч фунтів стерлінгів і продовжував би зростати. для мене думати про подібну подорож було найбільшою нерозсудливістю. Але мені народу було написано стати винуватцем власної загибелі, як раніше я не мав силу подолати свої бродяжницькі схильності. І добрі поради батька пропали ні за гріш, так і тепер я не міг устояти проти зробленої мені пропозиції. Словом, я відповів плантаторам, що з радістю поїду в гвінею, якщо, за моєї відсутності, вони візьмуть на себе нагляд за моїм майном і розпорядяться ним, за моїми вказівками, у разі якщо я не повернуся. Вони урочисто обіцяли мені це, скріпивши наш договір письмовим зобов'язанням. Я ж, зі свого боку, зробив формальний заповіт на випадок моєї смерті свою плантацію і рухоме майно я відказував португальському капітанові, який врятував мені життя, але і застереженням, що він узяв собі тільки половину моєї рухомості, а інше відіслав в Англію. Словом, я вжив усіх заходів для збереження моєї рухомості та підтримки порядку на моїй плантації. Виявив би я хоч малу частку такої мудрої передбачливості в питанні про власну вигоду, склав би я також ясну думку про те, що я повинен і чого не повинен робити, то напевно ніколи б не кинув так вдало розпочату. І, багатообіцяючу справу, не нехтував би так сприятливими перспективами на успіх і не подався б у море, з яким нерозлучні небезпека і ризик, не кажучи вже про те, що в мене були особливі причини чекати від майбутньої подорожі всіляких бід. Але мене квапили, і я скоріше сліпо корився. Навіюванням моєї фантазії, ніж голосу розуму. Отже корабель був споряджений, навантажений відповідним товаром і все влаштовано за взаємною угодою учасників експедиції. У недобру годину 1 вересня 1659 року я піднявся на корабель. Це був той самий день, коли я вісім років тому втік від батька й матері в гуль, той день, коли я повстав проти батьківської влади і так безглуздо розпорядився своєю долею. Наше судно було місткістю близько 120 тонн, на ньому було шість гармат, 14 чоловік екіпажу, не рахуючи капітана Юнги й мене. Важкого вантажу в нас не було, і весь він складався з різних маленьких дрібничок, які, звичайно, вживаються для мінової торгівлі з неграми з ножиць, ножів, сокир, люстерок, скелець, черпашок, намиста і тому подібної дешевизни. Як уже сказано, я сів на корабель першого вересня, і в той же день ми знялися з якоря. Спочатку ми попрямували на північ, уздовж берегів Бразилії, розраховуючи повернутися до африканського материка, коли дійдемо до 10 або 12 градуса північної широти, такий в ті часи був звичайний курс суден. Увесь час, доки ми трималися наших берегів до самого мису святого Августина, стояла прекрасна погода. Було тільки занадто спекотно. Від мису святого Августина ми повернули у відкрите море, і незабаром земля зникла з очей. Ми тримали курс приблизно на острів Фернандо де Норронхія, тобто на північний схід. Острів Фернандо залишився у нас праворуч. Після дванадцятиденного плавання ми перетнули екватор і знаходилися за останніми спостереженнями. Під сьома градусами, двадцяти двома хвилинами північної широти, коли на нас несподівано налетів жорстокий шквал. Це був справжній ураган. Він почався з південного сходу, потім пішов назад і, нарешті, подув з північного сходу з такою страхітливою силою, що протягом дванадцяти днів ми могли тільки носитися за вітром. Віддавшись на волю долі, пливти, куди нас гнала лють стихій. Нічого й казати, що всі ці дванадцять днів я щогодини чекав смерті, та ніхто на кораблі не сподівався залишитися живим, але наші біди не обмежилися страхом перед бурею. Один із наших матросів помер від тропічної лихоманки, а двох. Матроса і юнгу змило з палуби. На дванадцятий день шторм став ущухати, і капітан зробив по можливості точне обчислення. Виявилося, що ми знаходимося приблизно під одинадцятим градусом північної широти і що нас віднесло на двадцять два градуси на захід від мису святого Августина. Ми були тепер недалеко від берегів Гвіани або північної частини Бразилії, за річкою Амазонкою і ближче до річки Оріноко, більш відомої в тих краях під назвою Великої ріки. Капітан спитав моєї поради, куди нам узяти курс. Через те, що судно до латечу і навряд чи годилося для далекого плавання, він вважав, що найкраще повернути до берегів Бразилії, але я рішуче став проти нього. Зрештою, розглянувши карти берегів Америки, ми дійшли висновку, що до самих Караїбських островів не зустрінемо жодної населеної країни, де можна було б знайти допомогу. Тому ми вирішили тримати курс на Барбадос, до якого, за нашими розрахунками, можна було добратися за два тижні, оскільки нам довелося б трохи. Відхилитися від прямого шляху, щоб не потрапити на течію мексиканської затоки. Про те, щоб іти до берегів Африки не могло бути й мови, наше судно потребувало ремонту, а екіпаж поповнення. У зв'язку з вищовикладеним ми змінили курс і стали тримати на захід північний захід. Ми розраховували дійти. До якого небудь із островів, що належали Англії, і отримати там допомогу. Але доля розпорядилася по своєму. Коли ми досягли 12 градусів 18 хвилин північної широти, нас захопив другий шторм, так само стрімко, як і першого разу ми понеслися на захід і опинилися далеко від торгових шляхів. Тож, якби навіть ми. Не загинули від лютості хвиль, у нас все одно майже не було б надії повернутися на батьківщину, і нас наймовірніше з'їли б дикуни. Одного разу, раннім ранком, коли ми бідували таким чином, вітер усе ще не вщухав. Один із матросів крикнув Земля. Але не встигли ми вискочити з каюти, сподіваючись дізнатися, де ми знаходимося, як судно. Сіло на мілину. Ті ж митті від раптової зупинки вода ринула на палубу з такою силою, що ми вже вважали себе загиблими, Стрім голов кинулися мовниз в закриті приміщення, де й ховалися від бризок та піни. Тому, хто не бував в подібному становищі, важко уявити, у які розпач ми впали. Ми не знали, де ми знаходимося, до якої землі нас прибило. Острів це чи материк, населена земля чи ні, а оскільки буря продовжувала бушувати, хоч і з меншою силою, ми не сподівались навіть, що наше судно протримається декілька хвилин, не розбившись на тріски, хіба тільки яким небудь дивом вітер раптом зміниться, словом, ми сиділи, дивлячись один на одного, і щохвилини чекаючи смерті, і кожен готувався. До переходу в інший світ, бо в тутешньому світі нам уже нічого було робити. Єдиною нашою втіхою було те, що всупереч усім очікуванням судно було все ще цілим, і капітан сказав, що вітер починає вщухати. Але, хоч нам і здалося, що вітер трохи вщух, все ж корабель так добряче сів на мілину, що нічого було й думати, зрошити його з місця. І в цьому відчайдушному становищі нам залишалося тільки потурбуватися про порятунок нашого життя будь якою ціною. У нас було дві шлюпки, одна висіла за кормою, але під час шторму її розбило об кермо, а потім зірвало і потопило або понесло в море. На неї нам нічого було розраховувати. Залишалася друга шлюпка, але як спустити її на воду? Це було складне питання, а тим часом не можна було баритися. Корабель міг кожної хвилини розколотися навпіл, деякі навіть казали, що він уже тріснув. У цей критичний момент помічник капітана підійшов до шлюпки, і за допомогою інших людей екіпажу перекинув її через борт. Ми всі одинадцять чоловік увійшли в шлюпку, відчалили. І, доручивши себе милосердю божому, віддалися на волю бурхливих хвиль. Хоча шторм значно притих, все таки на берег набігали страшні вали, і море могло бути по справедливості названо Диким морем, як виражаються голландці. Наше становище було справді жалюгідним. Ми ясно бачили, що шлюбка не витримає такого хвилювання і що ми неминуче одиниці. «Потонемо! ти на вітрилі ми не могли, у нас його не було, та й все одно воно було б нам ні до чого. Ми гребли до берега з важким серцем, як люди, що йдуть на страту. Ми всі чудово знали, що як тільки шлюпка підійде ближче до землі і розіб'є прибоєм на тисячу шматків. Ігнані вітром і течією, віддавши душу свою милосердю Божому, ми налягли на весла, власноручно ближаючи момент нашої загибелі. Який був перед нами берег, скелястий чи піщаний, крутий чи похилий, ми не знали єдиною для нас, надією на порятунок? Була слабка можливість потрапити на яку-небудь бухточку чи затоку або в гирло річки, де хвилювання було слабкіше, і де ми могли б ховатися під берегом з навітряного боку, але попереду не було видно нічого схожого на затоку, і чим ближче підпливали ми до берега, тим жахливішою здавалася земля, жахливішою за саме море. Коли ми відійшли, або точніше нас віднесло за моїм розрахунком милі на чотири від того місця, де застряв наш корабель, раптом здоровенний вал завишки згору налетів з корми на нашу шлюпку, начебто з наміром поховати нас, морській безодні. Умить перекинув він нашу шлюпку, ми не встигли крикнути, Боже, як опинилися під водою далеко і від шлюпки, і один від одного. Нічим не висловити паніки, що опанувала мною, коли я занурився у воду. Я дуже добре плаваю, але я не міг відразу випірнути на поверхню і трохи не задихнувся. Лише коли хвиля, що підхопила мене, пронісши неабияку відстань у напрямку до берега, розбилася і відринула назад, залишивши мене майже на суходолі напівмертвим від води, якої я наковтався, я перевів трохи подих. І опам'ятався. У мене настільки вистачало самовладання, що, побачивши себе ближче до землі, ніж очікував, я підвівся на ноги і прожогом кинувся бігти в надії досягнути землі раніше, ніж накотиться, і підхопить мене інша хвиля, але скоро побачив, що мені від неї не втекти, море йшло горою, наздоганяло, як розлючений ворог. Боротися з яким я не мав ані сил, ані засобів. Мені залишалося тільки, затримавши дихання, випірнути на гребінь хвилі й пливти до берега, наскільки вистачить сил. Головною моєю турботою було справитися по можливості з новою хвилею, так, щоб, видніши мене ще ближче до берега, вона не потягла мене за собою у своєму зворотному русі в море. Хвиля, що накотилася, Поховала мене футів на двадцять, на тридцять під водою. Я відчував, як мене підхопило і з неймовірною силою та швидкістю довго несло до берега. Я затримав дихання і поплив за течією що сили допомагаючи їй. Я вже майже задихався, як раптом відчув, що підіймаюся вгору. Незабаром на велике моє полегшення, мої руки й голова виявилися над водою, і, хоч я міг протриматися на поверхні не більше двох секунд, однак встиг віддихатися, і це додало мені сили й мужності. Мене знов захлиснуло, але цього разу я пробув під водою не так довго. Коли хвиля розбилася і пішла назад, я не дав їй потягти себе назад, і скоро відчув під ногами дно. Я простоїв декілька секунд, щоб віддихатися, і, зібравши залишок сил, знов прожогом кинувся бігти до берега. Але й тепер я ще не уникнув лютого моря, ще двічі воно мене наздоганяло, двічі підхоплювало хвилею і несло все далі й далі, оскільки в цьому місці берег був дуже пологий. Останній вал ледве не виявився для мене фатальним. Підхопивши, він виніс або, точніше, кинув мене на скелю з такою силою, що я знепритомнів, і виявився абсолютно безпорадним. Удар в бік, і в груди зовсім забив у мене дихання, і, якби море знову підхопило мене, я б неминуче захлинувся. Але я опам'ятався якраз вчасно. Побачивши, що зараз мене знову накриє хвилею, я міцно вчепився за виступ скелі і, затримавши дихання, вирішив перечекати, поки хвиля не відрине. Оскільки ближче до землі хвилі були вже не такі високі, то я протримався до їх відходу. Потім я знов кинувся. Раптова радість, як і скорбота розуму, позбавляє. Я ходив берегом. Здіймав руки до неба і робив тисячі інших жестів і рухів, яких тепер не можу вже описати. Вся моя істота була, якщо можна так висловитися, наповнена думками про мій порятунок. Я думав про своїх товаришів, які всі потонули, і про те, що, крім мене, не врятувалася жодна душа. Принаймні нікого з них я більше не бачив, від них і слідів не залишилося, крім трьох капелюхів, одного кашкета та двох непарних черевиків, викинутих морем. Оглянувши в той бік, де стояв на мілені наш корабель, я ледве міг розгледіти його за високим прибоєм, так він був далеко, і сказав собі Боже яким чудом міг я добратися до берега? Втішившись цими думками про благополучний порятунок від смертельної небезпеки, я став оглядатися навколо, щоб дізнатися, куди я потрапив і що мені передусім робити. Мій радісний настрій зник. Я зрозумів, хоч я і врятований, але не позбавлений від Подальшого жаху і нещастя, на мені не залишалося сухої нитки, Передягнутися не було в що, мені нічого було їсти, у мене не було навіть води, щоб підкріпити свої сили, а в майбутньому мені випадало або померти голодною смертю, або бути розтерзаним хижими звірами. Але що найжахливіше? У мене не було зброї, тож я не міг ні полювати на дичину для свого прожитку, ні оборонятися від хижаків, яким здумалося б напасти на мене. У мене взагалі не було нічого, крім ножа, люльки та коробочки з тітяном. Це було все моє надбання. І, розмірковуючи, я вдався у такий розпач, що довго, як божевільний, бігав берегом. Коли настала ніч, я, затамувавши дух, питав себе, що на мене чекає, якщо тут водяться хижі звірі, адже вони завжди виходять за здобиччю вночі. Єдине, що я міг тоді вигадати, це піднятися на товсте гіллясте дерево, що росло поблизу, схоже на ялину, але з колючками, і просидіти на ньому всю ніч, а коли настане ранок, вирішити, якою смертю краще померти. Бо я не бачив можливості жити в цьому місці. Я пройшов шверть чверть милі в глиб території, подивитися, чи не знайду я прісної води, і на велику мою радість знайшов струмочок. Напившись і поклавши в рот трохи тітюну, щоб угамувати голод, я повернувся до дерева, Здерся на нього і постарався влаштуватися таким чином, щоб не звалитися у тому разі, якщо засну. Потім я вирізав для самозахисту коротенький сук, на зразок палиці, сів на своєму сидінні щільніше і від крайньої втоми міцно заснув. Я спав так солодко, як, я думаю, не спалося б на моєму місці. І ніколи не прокидався від сну таким свіжим і бадьорим. Коли я прокинувся, було зовсім світло. Погода прояснилася, вітер ущух, і море більше не бушувало, не здіймалося. Але мене надто вразило, те, що корабель опинився на іншому місці, майже біля тієї самої скелі, об яку мене так сильно вдарило хвилею. Мабуть, за ніч його підняло з мілини припливом і пригнало сюди. Тепер він стояв за милю від того місця, де я провів ніч, і оскільки тримався він майже прямо, то я вирішив побувати на ньому, щоб запастися їжею та іншими необхідними речами. Покинувши свій притулок і спустившись із дерева, я ще раз оглядівся довкола, і, перше, що я побачив, була наша шлюпка, яка лежала за дві милі праворуч на березі, куди її, очевидно, викинуло море. Я спершу пішов у тому напрямку, маючи намір дійти до неї, але виявилося, що в берег глибоко врізалася затока завширшки півмилі і перегороджувала шлях. Тоді я повернувся назад, бо мені було важливо потрапити швидше на корабель де я сподівався знайти щонебудь для підтримки свого існування. Пополудні хвилювання на морі зовсім уляглося, і відплив був таким низьким, що мені вдалося підійти до корабля по сухому на чверть милі. Тут я знову відчув напад глибокого горя, бо мені стало ясно, що якби ми залишилися на кораблі, то всі були б живі. Перечекавши шторм, ми благополучно перебралися б на берег, і я не був би як тепер нещасною істотою, абсолютно позбавленою людського товариства. Від цієї думки сльози виступили у мене на очах. Але сльозами горя не поможеш, і я вирішив добратися все таки до корабля. Роздягнувшись, Оскільки день був нестерпно спекотний, я увійшов у воду. Але коли я підплив до корабля, виникло нове ускладнення, як на нього піднятися. Він стояв на мілководді, весь виступав з води, і вчепитися не було за що. Двічі я проплив довкола нього і за другим разом помітив мотузку, дивуюся, як вона відразу не впала мені в очі. Вона звішувалася так низько над водою, що мені, хоч і з великими труднощами, вдалося впіймати її кінець і піднятися по ній на бак корабля. Судно дало течу, і я побачив у трюмі багато води. Однак воно так зав'язло кілем в піщані або певніше мулкі й мілині, що корма була трохи піднята. А ніс майже торкався води. Таким чином уся кормова частина залишалася вільною від води, і все, що там було складено, не промокло. Я відразу виявив це, оскільки, зрозуміло, мені передусім хотілося б дізнатися, що з речей було попсовано і що вціліло. Виявилося по-перше, що весь запас провізій був зовсім сухий. А оскільки мене мучив голод, то я подався в комору, набив кишені сухарями і їв їх на ходу, щоб не витрачати часу. У кают компанії знайшов пляшку рому і відпив з неї декілька ковтків, бо дуже потребував підкріплення сил для майбутньої роботи. Перед усім мені потрібен був човен, щоб перевести на берег ті речі, які, на мою думку, могли мені знадобитися, однак марно було сидіти, згорнувши руки, і мріяти про те, чого не можна було отримати, Потреба робить витонченої винахідливість, і я негайно взявся до діла. На кораблі були запасні щогли, стеньги та реї. З них я вирішив побудувати пліт.